У Мукачеві пройшов благодійний аукціон дитячих художніх робіт на підтримку фонду «Я хочу жити». Торги під назвою «Палітра радості» на підтримку онкохворих дітей організували в Угорському домі імені Мігая Мункачі. Я від імені всієї Закарпатської академії мистецтв хочу подякувати за всім тим, хто відгукнувся, хто долучився до цієї справи. Я, чесно кажучи, була здивована, тому що дуже багато людей, всі, до кого ми зверталися, всі, знаєте, з таким ентузіазмом підхопили цю ідею. І це дуже приємно, тому що ми звикли останній час в таких стресах жити всі, що я рада, що є щось світле в нашому житті. І я рада, що ми можемо бути частинкою фактично таких добрих справ. Учні приватної Мукачівської гімназії намалювали картини, які вирішили виставити на торги. Ми досить багато часу проводимо в творчості, ми малюємо, ми дуже креативні. І виникла така пропозиція, чому б цю творчість не започаткувати таким чином, щоб долучити її до якоїсь благодійної допомоги. До цього проєкту долучилася вся школа від 1 по 7 клас. Всі дітки малювали. Це було дуже цікаво, тому що ми засняли десь відео, як наші дітки малювали, ми дали їм якісні матеріали, нам допомагали художники. І тому вони дуже захопливо це робили. Творчість дітей – це завжди щось унікальне. Щоб подивитися на картини юних митців та придбати щось особисто для себе і таким чином допомогти онкохворим діткам, на захід завітало дуже багато людей. Кожна робота, вона якась маленька, якась блиска, якась яскравість, якесь відкриття. І нехай вони не будуть завжди якимись такими академічними, нехай вони не будуть досконалими, нехай вони не будуть з погляду там якихось композицій, але це радість, це сутність, це закодована дитяча якась благодать, це є в кожній роботі. І тому вони всі цікаві, вони всі шедеври маленькі. На благодійному аукціоні продавали 42 картини, і у підсумку сума, яку вдалося зібрати, склала понад 30 тисяч гривень.